Пінсгауер це сімейство високомобільних позашляхових автомобілів із повним приводом з колісними формулами 4 х 4 та 6 х 6, призначених для військових та цивільних потреб. Розроблений наприкінці 60-х років минулого століття, цей автомобіль отримав свою назву на честь породи австрійської великої рогатої худоби «Пінцгау». Початково вироблявся компанією Стивядейм Ларпуч у Краці, Австрія. Згодом виробництво перейшло до міста Гілфорд, Англія, під керівництвом компанії Bay Systems. Цей автомобіль здобув популярність серед військових з усього світу. У 2000 році права на виробництво були передані компанії Отемоутив Техник у Великій Британії. Прототип Пінкеуас 2 5 літровим бензиновим двигуном з'явився в 1965 році. Серійне виробництво стартувало в 1971 році, і Пінгеуа став ключовим продуктом для компанії. Початково базовий Пінгуа 710 мав конфігурацію з повним приводом 4 х 4 для роботи в гірських умовах. Згодом до нього приєднався Пінгу 712 із конфігурацією 6 х 6. Модель 6 на 6 була представлена в 1968 році і увійшла в виробництво в 1971-1972 роках. Пінцгауери вперше надходили на військову службу в Австрії в 1973 році, а також були використані в Швейцарії. До 1985 року було виготовлено понад 20 тисяч автомобілів для різних країн. З 1983 року до серії Пінгеуа 710 і 712 з бензиновими двигунами додали версії з турбонадувом та дизельними двигунами, відомі як Тербоуди ці моделі, відомі як серії 716, 4х4 і серії 718 6х6, мали подовжену колісну базу, дискові гальма та збільшений об'єм паливного бака. З 1986 року оригінальні Пінґеуе вироблялись у вдосконаленій версії, а згодом, у 2000 році, виробництво перейшло до Великобританії. І хоча деякі джерела стверджують, що оригінальні моделі серій 710 і 712 виробляли до 1990 року, виробництво транспортних засобів другого покоління було завершено в 2008 році через низький попит. Існує дві основні версії кузова з відкритим верхом, покритим брезентом і повністю закритий сталевий кузов. Основні моделі з вантажним кузовом позначалися як 710 м і 712М. Пінцгауери були вироблені в безлічі модифікацій для перевезення різних систем зброї, військового обладнання та комунікаційних засобів. Також існували радіомобілі, командні версії, пожежні машини. Машини майстерні та екземпляри для перевезення 20 міліметрових зенітних гармат Ерлекан, виготовлені також швидкі допоміжні автомобілі із спеціальними панельними кузовами.